Про війну дронів далі поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане Юрію, от Росія продовжує тероризувати Одещину іранськими безпілотниками, як ми це побачили в сюжеті нашого кореспондента Андрія Анастасова. Наскільки, от, власне, це ускладнило зараз ситуацію? Ну, звичайно, це нові виклики для Збройних сил, для всіх сил оборони. Раніше військовослужбовці наші повітряних сил, і Збройних сил мусили шукати шляхи та методи протидії крилатим ракетам, які от з перших днів сотнями летіли на нас. Набули досвіду і почали вже, зрештою, мати ефективні результати протидії цим засобам. Так само і сьогодні дрони «Камікадзе» – це фактично баражуючі боєприпаси, які противник застосовує, почав застосовувати. Тому, безумовно, і потрібен досвід військовослужбовцям для того, щоб збивати його різними типами озброєння, як від стрілецької зброї починаючи, так крупнокаліберні, можливо, кулемети, зенітні гармати, самохідні зенітні установки, ПЗРК, а також і зенітні ракети. Власне, це озброєння, включаючи і засоби радіоелектронної боротьби, повинно в комплексі працювати по цих боєприпасах. Тому що, ну, звичайно, це нові виклики, нові загрози. Ну, це не такий вже потужний цей дрон, як там вже дехто говорить, що, власне, замінює він крилату ракету. Нагадаю, що бойова частина БПЛА «Камікадзе» «Шахід-136» близько 40 кілограмів, крилата ракета має 400 кілограмів. Тому він не може завдати таких руйнувань, але це, безперечно, неприємна штука, яку треба збивати однозначно усіма силами та засобами. Звичайно, бракує досвіду. Я хочу сказати, що вчора 4 БПЛА «Камікадзе» протягом доби було знищено. Знищено військовослужбовцями повітряного командування «Південь». Так, на Одещині, ну, один було знищено вночі, не цієї ночі, а минулої, і три буквально близько 22-ї години, три із трьох БПЛА вже знищили військовослужбовці повітряних сил повітряного командування «Південь». Тому, як бачите, є вже і більш такі 100% результати, але все одно треба бути пильними і реагувати на ті нові загрози. А як ви вважаєте, чому Росія використовує зараз саме от іранські безпілотники? Це демонстрація співпраці з іншими країнами чи спроба заощадити свою більш точну і дорожчу техніку? Ну, безумовно, безпілотник можна «Шахід-136» вважати і високоточною зброєю, тому що дійсно він наводиться на ціль, так, бачимо, що він влучає де-інде, але чому саме ними? Тому що, ну, ми ж бачимо вже, що противник перестав застосовувати високоточну зброю, такі як крилаті ракети, калібр, Х-101, а також і «Іскандер», оперативно-тактичний комплекс. Очевидно. Пане Юрію, зник зв'язок. Пане Юрію, будемо відновлювати з вами зв'язок, а поки що перейдемо до іншої інформації. А зараз ми повертаємося до розмови з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, як нас чути? Чути добре. Пане Юрію, от, власне, нашим повітряним силам вдається зараз знищувати не тільки дрони, але і літаки, і гелікоптери доволі вдало. От за останні дні, якщо я не помиляюся, майже з десяток збили. Скажіть, будь ласка, завдяки чому, от, власне, це вдається? Завдяки досвіду, який вже от набули, чи все-таки нам надійшло якесь нове озброєння? Ну так, дозвольте ще все-таки закінчити так через обрив зв'язку, що все ж таки чому, власне, застосовує противник, чи можуть вони замінити крилаті ракети і так далі. Ну, безпілотники – це так, неприємна річ, але ми знаємо інформацію, що все-таки ракети – високоточна зброя, якою противник намагається погрожувати всьому світу, яка здатна нести так само і тактично ядерну зброю. От є інформація те, що дійсно запас ракет він не безкінечний, тому власне противник вдався до застосування цих БПЛА. І очевидно, що ракети приберігає для більш таких цілей, які вважає стратегічними для себе, це об'єкти нашої критичної інфраструктури, і можливо ракети приберігає нам на зиму. Тому власне такі
такі речі дійсно треба теж враховувати, що БПЛА, звісно, в них є, але от ракети, які противник залишив, можливо, буде використовувати трохи пізніше. І щодо збиття нещодавно великої кількості літаків, тут і повітряні сили, відповідно, чимало так назбивали російських пташок, так само і протиповітряна оборона сухопутних військ, десантно-штурмових військ, а також і сил спеціальних операцій. Ну, це пов'язано з тим, зрештою, що наші війська на різних напрямках ведуть все ж контрнаступальні дії, і противник залучає дедалі більшу авіацію саме на тих напрямках, де які близько до лінії фронту, це і Харківська, і Запорізька, Миколаївська області, і Херсонська. Відповідно, застосовуючи авіацію, він наближається близько до лінії зіткнення і відповідно несе втрати. І безумовно, досвід наших військовослужбовців, усіх сил оборони, повітряних сил, сухопутних військ та інших зростає з кожним днем. Бракує, зрозуміло, що як і наземним військам, так і повітряним силам бракує сучасного озброєння. Вже була інформація про те, що нам нададуть вже невдовзі і НАСАМС, там зенітно-ракетний комплекс. Очікуємо все більше і більше від наших західних партнерів сучасного озброєння, бо саме сучасна зброя здатна протистояти дуже ефективно російським військам. Ну, до речі, на яку міжнародну взагалі допомогу ми можемо зараз розраховувати, тому що от в мережі з'явилася інформація про готовність США захищати наше небо. Про що може йтися? Ну, це дуже серйозне питання геополітичного характеру, тому не будемо зараз коментувати його. Я думаю, що на вищому рівні керівництва країн так вирішує це питання. Пане Юрію, Росія обіцяє вивести на лінію фронту сотні тисяч росіян. Чи вистачить у Москви ресурсу, аби от забезпечити усіх призовників зброєю? Як ви вважаєте? Це теж таке питання складне, але ми бачимо, що сотні тисяч росіян намагаються покинути територію Росії з перших днів, навіть ще до мобілізації. Хто хитріший, хто мудріший. Хто читає правильні нормальні новини, так, не фейкові новини розпропаганди, вже давно поїхав за кордон. Так, ну, розумні втікають, а дураки і п'яниці та злочинці стануть отим гарматним м'ясом. Ну, власне, це все, що треба знати про російську мобілізацію. І чи вистачить зброї у них? Ну, знаєте, з часів Радянського Союзу на арсеналах та складах залишилось дуже багато мотлоху цього, дуже багато зброї, ракет. Тому очевидно, що будуть давати так. Вже є, з'явились і ржаві автомати, тому що зберігання теж там під сумнівом. Але ну, не треба недооцінювати. По автомату на людину вони знайдуть. Ось, ну, а вже про такі речі, як важка техніка, важке озброєння, ну, тут треба тільки гадати, які танки з консервації вони дістануть, можливо, ще танки Другої світової війни. Москва може кинути одну або кілька тактичних ядерних бомб, аби змусити Україну здатися. От така версія розвитку подій озвучена Франс Прес. А як ви оцінюєте от реальність такого розвитку подій? Тільки, будь ласка, коротко, бо закінчується у нас час. Я не можу оцінювати. Це дійсно, ну, я не раз так наголошую, що в Росії є ракетне озброєння. Ті крилаті ракети, які він застосовує, а так само оперативно-тактичні комплекси, здатні нести тактичну ядерну зброю, так, і тому загроза цього безумовно є, але світ на це вже відреагувала Сполучені Штати Америки, ну, у своїй такій притаманній формі натякнули, що мало не покажеться. Тому все-таки очікуємо на те, що Захід не дасть, не дозволить Росії десь там кидати цю бомбу, так, навіть з метою того, щоб нас налякати. Пане Юрію, вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.